Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Поки Залужний у своїй статті розповідає, що ситуація патова і зайшла в глухий кут, розписує стратегію та військові плани, пояснює партнерам, що зараз потрібно робити для України. І партнери особисто з ним зустрічаються вчора Остін, сьогодні Пісторіус. Нове інтерв'ю дає Зеленський, який одразу зазначає, я пережив 5-6 замахів, перше найцікавіше, а далі це як ковід стає легше, каже Зеленська, забуваючи чомусь сказати, що замахів на Залужного дійсно справжніх викрито більше, адже Росії в першу чергу потрібно знищити саме главкома бойового генерала. Він наголосив, що повноцінні переговори з Росією можуть розпочатися лише у разі виведення російських військ з української території, і Росії це підходить, адже війська вона зараз точно відводити не збирається. Щодо Зеленського та його присутності на Банковій, чудову аналітику дав Юрій Бутусов. Точні дані про Зеленського, його місце перебування та заходи безпеки в Росії перед вторгненням були, оскільки викриті агенти ФСБ Кулініч та Наумов були на керівних посадах в СБУ. А російський агент Демченко був начальником комітету з розвідки. В оточенні президента було і є зараз чимало людей з проросійською біографією. Путін міг би почати війну з удару по українській владі, але не зробив цього, щоб схилити Зеленського та його оточення до потрібних росіянам рішень. Усі розповіді про міфічних диверсантів, які хотіли пройти на Банкову, фактами не підтверджуються. Все це, як виявилося, фейки. Ракетних ударів теж не було. Насправді Зеленський зрозумілий для Путіна кандидату, з оточенням якого напрацьовано сталі контакти, прямі зв'язки з Єрмаком та Демченко збережено, все ясно. Яскравий приклад – обидва помічники агента ФСБ Сівковича, Данило Гетьманцев та Валерій Колюх, зараз є слугами народу. І саме тому Путін намагається змінити обстановку на фронті і з часом дотиснути нашу владу на визнання окупації де-факто. Тому навпаки, Майдан як антиросійський протест містить у собі для Путіна невідомі фактори. Після Майдану або після виборів замість Зеленського прийде якась поки що невідома, нова, але точно значно більш незалежна та антиросійська влада, і це точно не вигідно Путінові. А от Ігор Лапін зазначає наступне. Про тонку піксельну полоску, дрони і бабло пише Ігор Лапін, військовий, далі мовою оригіналу. До катастрофи залишилося 2 тижні. Я хочу, щоб усі зрозуміли. Сьогодні тонка піксельна полоска, яка тримає жирний тил від російської навали, тріщить по швах, тому що чергу у військоматах немає. Тому що комунікацію з суспільством провалено. Тому що популяризацію гасла «Захист вітчизни» в них відійшла за поворознюками та іншого штибу нечистю. Хі-хі-ха-ха. Ви вимкніть телемарафон, подивіться їхні програми. Ми говоримо, що наша країна воює, потім дивуємо, тому що Трамп Джуніор молодший виходить у ЗМІ і каже: війна в Україні, ви що, от в Ізраїлі таке війна, дивіться, що там робиться, в Україні нічого немає, ви приїдьте в Київ і зайдіть до ресторану Воса. Це не цитата, але він виступив саме в такому контексті, що, мовляв, в Україні це ніщо порівняно з тими жахіттями, які в Ізраїлі. От таке сприйняття світом нашої війни. Чому? Вмикаємо єдиний марафон і дивимося, чому. І все одразу стає на свої місця. А потім виходить оті вангувателі у вигляді Буданових, Єрмаків і Подоляків і розповідають нам про Ялту, Крим і літо. Вони навіть не орієнтуються, про що вони говорять, вони гарні назви придумують і думають, що хайпануть на цій темі. Камишин розповідає про космічні кораблі і десятки безпілотників, які вони будуть виробляти в той час, коли росіяни вже будують заводи для їхнього виробництва і доводитимуть їхнє виробництво до 6000 штук. А Камишин розповідає про десятки амін. Цифра розповідає, що в нас дронами все завалено. Отримали минулого року на дрони 40 мільярдів, а ви назвіть мені хоч один підрозділ, назвіть хоч одну військову частину, що їх держава забезпечила дронами. Натомість 1 грудня ми похоронимо залишки нашої волонтерки. Бо лише великі фонди, притулені до Офісу Президента, зможуть собі тримати армію юристів, які оформлятимуть оте все, що придумав сьогодні Кабмін. Бо жінка не зможе заволонтерити і привезти своєму чоловікові щось, бо в неї буде проблема з документообігом, кум для брата чи свата теж нічого не зробить, бо влада похоронить отой човниковий волонтерський рух, який зшиває сьогодні жирний тил і оту тонку піксельну полоску. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом!